Спільне завдання і нашого комітету, який має там контролюючі функції за виконанням закону, і Кабінету міністрів, Мінінформу і Держкомтелерадіо, і всіх причетних до цих змін в тому полягає, щоб ми побачили результат, щоб ми побачили оновлений канал, який незалежно управляється, який провадить незалежну інформаційну політику, який демонструє високі стандарти якості журналістських стандартів, який, зрештою, пропонує ті формати, яких бракує на українському телебаченні. Це і освітні програми, це і культурні формати, це і формати для національних меншин. І, звісно, це дуже якісні дискусійні майданчики у вигляді дебатів, у вигляді пошуків відповідей на ключові проблеми, які ставить перед нами сьогодні життя. У вигляді не стільки шоу, скільки якісних розмов. Це завдання сьогодні для суспільного мовника номер один. Довіра до нього з'явиться лише тоді, якщо цей високий стандарт буде витриманий.